Ще влітку українські чиновники обіцяли батькам майора Олександра Петраківського відправити їхнього сина на реабілітацію у США. Та спочатку необхідно було перевести подільського спецпризначенця із Польщі в Україну. Мовляв, аби діагноз уточнити та залагодити паперові питання. Та майор і досі у столичному госпіталі. На все це піде спочатку 5, казали, а потім дійшли до того 7-10 діб. Через 7-10 діб ми будемо де? В Сполучених Штатах Америки. Легко казалось, такі на практиці зовсім по-іншому. Воно, бачите, 5-й місяць вже йде. Тим часом стан здоров'я військового значно погіршився, каже батько, бо в Україні його лікувати не можуть, можливостей немає. Разом з тим держава і не дає обіцяних грошей на реабілітацію Сашка у США. Мені, як батькові, конкретно в очі сказали, і де ви думаєте, у Верховній Раді? І хто, ви думаєте, депутати Верховної Ради жінки? Війна йде до мене. Ви ж полковник спецназу, ви це не розумієте, що йде війна? Про які гроші ви говорите? Всі гроші, все на фронт, все для побєди. До речі, клініку, в якій готові взятися за реабілітацію спецпризначенця, шукали самі батьки, обрали Х'юстонську. Однак за 5-місячне лікування в Меморіал Херман доведеться викласти шалені гроші – понад 700 тисяч доларів. Петраківські таких коштів самотужки знайти не можуть, тому змушені постійно штурмувати тих, хто слізно обіцяв профінансувати реабілітацію Героя України. І гроші таки виділили, каже Петро Станіславович, та до Олександра Петраківського вони так і не дійшли. Наскільки мені відомо, я сказав, пан Гройсман в кінці кінців виділив гроші. То я задаю це питання заступнику міністра охорони здоров'я. Тут же відповідає Петро Станіславович, гроші пропали. Це він на камеру сказав, це вся Україна чула. А скільки виділили грошей, скажіть мені? 15 мільйонів. У Міністерстві охорони здоров'я пообіцяли, самі напишуть до Мінфіну. Та було це ще у вересні, а результатів і досі нуль, каже Петро Петраківський. Однак батько продовжуватиме боротися. Допомогти поставити на ноги Героя України можуть усі небайдужі. Кошти можна перерахувати на картку Петра Петраківського. Реквізити ви зараз бачите на екрані.